Кінотеатр «Салют» не закриватимуть. Із приміщення показу кінофільмів власники лише прибрали частину обладнання і перенесли до торгово-розважального центру «Любава». Нагадаю, там планують відкрити чотиризальний кінотеатр. Утім, зміни в кінотеатрі «Салют» таки відбудуться, запевнив міський голова Сергій Одарич. Каже, кінотеатр «Салют» перш за все наповнять культурним життям. Він має перетворитись на кіноклуб, де показуватимуть фільми, а потім обговорюватимуть їх. Але поки що все це лише ідея.